паспорт, ідентифікаційний код і до 5 ламп. Прожарювання в одні руки можна обміняти на сучасні енергоощадні у будь-якому відділенні Укрпошти. Супер! Краще, мабуть, як це, що було раніше, що, ну, вона, як кажуть, що вона дуже накал, поки бере одного електрики забирає. А може це буде економніше, намного. Я довольний, буду радий. Тільки що буде менше брати електроенергії, то буде економія. І мені буде з пенсії допомога, бо не треба буде платити, допустимо, там 300 гривень, може буде 250-200, вже буде економія. Намного краще, як було. Подати заяву про обмін можна і в Дії. Для початку треба оновити додаток, бо раніше були нарікання, що не працює. Зараз все в порядку. Після авторизації оберіть послугу «Обмін лампочок», укажіть номер телефону і відділення Укрпошти, де хочете отримати і скільки ламп, а також якого саме типу. Варто додати, отримаєте лампи тільки ті, які у наявності на відділенні. Лампочки різні по своїй потужності бувають від різних виробників, але визначальним ще є визначальною характеристикою також являється їх, наприклад, конструктив. Тобто ви можете обміняти лампочку звичайного розжарювання, звичайним цоколем, так? Так званий Е27, так? Так можете обміняти і на лампочку з тонким цоколем Е17. Тобто ми на обмін приймаємо лампочки як звичайні, так і з вузьким цоколом. Що ці 5 штук йдуть на обмін, що ці 5 штук йдуть на обмін. Або, ну, можливо, хтось там скомбінує 2 такі, 3 такі або навпаки. Стартував обмін з обіда понеділка 30 січня. В Ужгороді до кінця дня майже 5 сотень ламп вже обміняли. Як то кажуть, процес пішов. Вчора було небагато, тому що до обіда ще ми не видавали. Після обіда люди, що приходили, верталися з дому і вибирали. Ну, були задоволені, бо не було черги ще. Ну і сьогодні, ну, ходять, просто ця тривога мало перебила. Перший тиждень обмін стартував у обласному центрі. Це 11 відділень Укрпошти. Наступний тиждень – у всіх 13 базових відділеннях у районних центрах. А ще через тиждень вже в кожному населеному пункті краю, у понад 300 відділеннях, плюс ще й мобільні пункти. Майже 600 тисяч LED-ламп передбачено для Закарпаття. Це перший транш. Загалом до 1,5 мільйона у планах для потреб краян. Старі лампи упаковуємо в ящики і відправляємо на центр сортування для утилізації. В Закарпатті долучилися до експериментального проєкту ефективного споживання населенням електроенергії, аби тим самим зменшити навантаження на енергосистему країни. А Укрпошта стала платформою для його реалізації. Це дійсно унікальний проєкт. У масштабах України він проводиться вперше. Це за ініціативою Євросоюзу, так під патронатом Міністерства цифрової трансформації та Міністерства економіки проводиться проєкт по енергозбереженню. Суть його полягає в наступному. Замінити в населення високозатратні неефективні лампочки розжарювання на сучасні лампочки, які використовуються всьому в Європі весь час і вже тривалий період в Європі. Вони компактніші, вони порядка в 7 раз, в середньому в 7 раз економічніші, що в умовах зараз дефіциту енергетичних потужностей в Україні та військового стану дуже актуально. Варто додати, право на обмін громадянина України старше 18 років надається лише раз і не більше 5 ламп. У випадку, якщо виявили вдома несправну лампу, її обміняють у тому ж відділенні, де й отримали. Програма обміну триватиме кілька місяців. Не варто створювати ажіотажу. Вистачить на всіх, запевнив Сергій Калій.